Лікарі, які переїхали до нас із зони бойових дій, вже працюють у медзакладах Волині. Про це інформує військова адміністрація. У закладах охорони здоров'я області працевлаштували 52 працівників медичної галузі з числа переселених із зони активних бойових дій. Серед них 41 лікар, 7 молодших спеціалістів з медичною освітою, провізор, фармацевт та двоє спеціалістів. Також на Волинь прибули два інтерни.